Обмеження у часі для громадського транспорту геть. Міська влада звернулася до регіональної комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій задля вирішення питання пасажирських перевезень, що спричинили значну соціальну напругу. Нагадаємо, у понеділок на Соборній площі під стінами, а потім і всередині мерії ледь не дійшло до бійки. Перевізники вийшли висловити своє обурення обмеженнями, впровадженими в рамках червоної карантинної зони. Вимагали відмінити рух по годинах через його нерентабельність для себе та незручність для пасажирів. Після спілкування з протестувальниками міський голова Олександр Сінкевич доручив провести позачерговий виконком у телефонному режимі, на якому було прийнято рішення щодо звернення до регіональної комісії ТБНС із проханням переглянути обмеження в русі пасажирського транспорту. Її позачергове засідання призначене на четвер.